підбили підсумки роботи за 2022 рік і члени виконкому Ужгородської міської ради на останньому уроці, що минає, засіданні. Ми прийняли рішення з моменту збройної агресії Російської Федерації і перейшли на щотижневий розгляд проєкту рішення на засідання виконавчого комітету для того, щоб не затягувати звернення, які до нас поступають через центр надання Мінпослуг. Тому ми працюємо щосереди в 10:00 на засідання. Ефективно працював, у нас не було ні одного випадку, що ми не зібралися. Навіть у нас були випадки, що ми позачергово збиралися для того, щоб вирішувати там нагальні питання життєдіяльності міста, там надання допомоги військовим там чи інші такі питання. У такому ж щотижневому режимі працюватимуть і надалі. Члени виконкому затвердили план роботи на перше півріччя 2023 року. На засіданні відзвітував головний архітектор Ужгорода про стан справ у сфері містобудування та архітектури. Окремо доповів про розроблення генерального плану міста, детального плану територій, а також про сміттєзвалище та кладовище у селі Барвінок. Далі – пряма мова. Розроблення коригування генерального плану затримується в зв'язку з тим, що не погоджені межі між територіальними об'єднаними громадами, які є навколо міста. Крім того, є питання щодо прикордонної зони і питання лісгоспу, а саме території лісгоспу, яке знаходиться на території міста. Це я виключно доповів, ми над тим будемо працювати зараз, якось виходити. Крім того, на протязі даного періоду часу щодо розроблення генерального плану мінялося тричі вже законодавство. А саме це питання щодо розроблення стратегічної екологічної оцінки. І на сьогоднішній день ми маємо новий законопроект або закон, який прийняли 56-55, який також буде вносити свої корективи щодо подальшого розроблення генерального плану. Щодо детального плану кладовища та сміттєзвалища в селі Барвінок. Ми йдемо на заключний етап. Це є в нас розроблення стратегічно-екологічної оцінки даного детального плану. І будемо подавати в Баранинську ОТГ повний пакет документів щодо проведення громадських слухань. Знаємо, які є питання по даній проблематиці. Я думаю, що ці всі обговорення, які будуть проходити на території ОТГ, ми будемо враховувати в подальшому розробленні містобудівної документації. Йде питання, це скільки ще терміну буде використовуватися сміттєзвалище, які питання будуть по екології використовуватися, а саме рекультивація сміттєзвалища, подальше використання даної території, які ми маємо передбачити в детальному плані, розширення кладовища, яке є також в тому районі, озгодження питань з об'єднаною територіальною громадою, як воно би мало бути в співпраці міста і громади. Тому це вже йде питання більш дипломатичне, чим архітектурне. Олег Буршовський каже, також кошти, виділені у рамках цих напрямків, були освоєні управлінням. Зокрема, і на виконання службових обов'язків, а саме забезпечення комп'ютерами та оргтехнікою, програмним забезпеченням. Йшлося на засіданні і про виконання різних цільових програм міста за 2022 рік. Так, ми виконали цільові програми, наскільки нам це вдавалося, у зв'язку з тим, що є обмежене фінансування, і казначейська служба не пропускає певні видатки, тому ці плани, які ми ставили в частині, що дозволялося фінансувати, ці завдання ми виконали. Також на порядку денному питання щодо благоустрою міста, майнові і житлові рішення, а також кілька у справах дітей у закритому режимі.